потрібен «Бандера-мобіль». Легендарна львівська чоловіча хорова капелла «Дударик» збирає кошти на авто для колег у ЗСУ. П'ятеро чоловіків з «Дударика» зараз захищають Україну в лавах Збройних сил. І для потреб механізованого зводу, офіцером і командиром якого є «Дударик», капелла хоче придбати машину, яку будуть використовувати для транспортування зброї, людей, поранених та оперативного висування в райони бойових дій. Необхідну автівку уже знайшли, ціна питання – $7000. Тож хористи просять усіх небайдужих допомогти їхнім колегам. Кошти можна надіслати за реквізитами, які бачите на екрані.